Юстиніан, візантійський імператор, побоювався серед усіх інших двох варварських народів – лангобардів і гепідів. У 566 році нової ери, завдяки хитрощам своїх емісарів, йому врешті-решт вдалося розв'язати війну між цими двома народами. Гепідів розгромили лангобарди на чолі з королем Альбоїном. Повідом, що атака вдалася. Ми зупинимося на цьому боці ручаю. Слухаюсь, але попереду ще 2 години світлового дня. Зупинятися не можна. Ця долина – чудове місце для табору. Вони не мають дійти до гірського пасма. Якщо атакуватимеш їх знову, то знищиш усіх. І це справді так. Правда лише те, що я кажу. Джек Пелленс, Елеонора Россі Драго і Гай Медісон у фільмі «Меч завойовника». Також у ролях Карло де Анджело, Едді Вессель, Андреа Босіч, Айван Пелленс, Вітторіо Саніполі та інші. Автори сценарію – Паола Барбара, Прімо Зегліго, Роберто Джанвітті, Алесандро Ферау. Оператор Анджело Байстроччі. Композитор Карло Рустічеллі. Режисер Карло Кампогаліані. Ти кажеш, що надія ще є, що Альбоїн отоборився біля підніжжя гори. Ти вважаєш, що це дає нам час зібратися з силами і захищатися. Кажеш, що ми ще здатні зупинити Альбоїна. І навіть відкинути назад. Та я бачу страх у твоїх очах. Ні, повелителю, це не страх, а ганьба від нашої поразки. Ми билися з противником, який переважав нас. Проте ми могли б перемогти, якби нас підтримала кіннота. Коли ми потребували цього, Амахі та наша кіннота навіть не з'явились на полі бою. Усі наші командири можуть це підтвердити. Де ти був, Амахі? Чому він не бився? Він зник разом із своїми людьми у найвідповідальніший момент битви. Усі ви знаєте, Амахі. Ти хочеш сказати, що Амахі боягуз? Таке казати негідно тебе, батько. Росмундо. Вона каже правду. Амахі не можна назвати боягузом. Але не можна заперечувати, що ми зазнали поразки через нього. Це мій брат. Амахі. Амахі. Нарешті, Бог захистив тебе. Не знаю, чи це справді так. Амахі, не богохульствуй, адже ти живий. Живий. Краще б мені померти. Я не брав участі в битві через хибний наказ. Нам не слід було атакувати лангобардів. Вони були нашими вірними союзниками. А ми через свою дурість забули про це. Даремно я послухав тебе, Фаліско. Нехай тебе Бог пробачить за ці слова. Ти наш король милістю Господа нашого. Усі твої рішення продиктовані Всевишнім. Якби усі виконували твої накази. Не виправдовуйся. Не перекладай свою провину на інших. Це не виправдовування. Це правда. Амахі, тебе звинувачують у боягузтві та зраді. Що скажеш? Зрада була, але не моя. Я одержав новий наказ. Посланець сказав, що це твій наказ. Мій, я не направляв його до тебе.
Я це зрозумів запізно. Коли я досяг долини двох хрестів, то ворога, якого мав атакувати, там вже не було. Ти впевнений, що то був наш посланець? Так, посланець назвав пароль. І тобі нічого не здалося підозрілим? Ні. Це був наказ, а я завжди виконую накази. Ми залюбки б тобі повірили, та хто знає, може ти сам вигадав цього посланця. Якось дуже підозріло він зник. Я відрубаю тобі язика. Забери меч, Амахі. Ти маєш вражати ним наших ворогів. Я завжди це робив. Хто зрадив, той запроданець, особливо в такий час. Я розумію, ти ображений на мене. Мої особисті почуття не впливають на мої дії в бою. Господь свідок, Амахі відданий тобі. Він не здатний на таку підлість. Я доведу свою відданість, коли лангобарди нападуть знову. Тоді подивимося, допоки ти не командувач. Цим мечем ти нагородив мене, коли я розгромив галлів. А тепер ти не віриш слову воїна. Мудре рішення, повелителю. Ти не жалкуватимеш. Ви билися дуже сміливо. Даю вам 3 дні, щоб ви гідно відсвяткували вашу перемогу. У чим річ, Фаліско? Подивись туди. Це Росмунда. Простеж за неї і не викрий себе, а я поскочу вперед і спробую знайти нашого нового друга. Швидше. Хлопчик мене не знає. Він думає, що ти його мати. Це зрозуміло. Він був дуже маленьким, коли ми привезли його сюди. І вам не можна бачитися з ним часто. Якби взяти його з собою? А він полюбить вас обох, коли виросте і дізнається правду. Чому б вам не залишитися тут до завтра? Ні, це неможливо. І вам також треба йти звідси якнайшвидше. Хтось дізнався, що хлопчик тут? Усе набагато гірше. Лангобарди готуються до нападу. Не дай Боже. Тут гроші, купіть коней, воза і провізію. Негайно їдьте на північ. Що таке? Чому гавкають собаки? От чому, подивіться. Бережи його, Марія. Ти пам'ятаєш, що я тобі сказав? Можеш розраховувати на мене, Амахі. Веди коней. Тепер він буде ще далі від мене. І від тебе також, Амахі. Так, але принаймні це його убезпечить. Амахі, давай усе покинемо і поїдемо разом із сином. Але ж ти знаєш, що це неможливо. На нас готують напад лангобарди, і мій обов'язок – битися з ними. Твоя правда – це неможливо. Скільки ще? Скільки ми приховуватимемо наше кохання від усіх? Не знаю. Твій батько ставиться до мене вороже відтоді, як я попросив твоєї руки. Замість того, щоб схвалити наш союз, він чинить усе, щоб нас розлучити. Він ніколи не заборонить мені кохати тебе. Ніщо не варте, крім тебе і нашого сина.
Нас ніщо не розлучить. Ніщо. Як довести твоєму батьку, що я гідний твого кохання? Терпінням. Колись він зрозуміє. Має зрозуміти. Його оточують брехня і зрада. Він нікому не довіряє. А він тобі пробачить, Амахі. Допоможи, ти йому потрібен. Стій! Хто такий? Нехай захистить хрест Господній друзів наших. Веди до свого повелителя. Іди за мною. Вітаю посланця великого Юстиніана, милістю Божою, імператора Візантії. І я вітаю тебе. Яка необхідність зустрічатися в такому незручному місці? Я занепокоєний вашою безпекою. І також своєю. Чому б ні? Хіба моє життя, як і ваше, не належить імператору? Це послання, на яке ти чекав. Гадаю, твої варвари здивувалися б, якби побачили, як ми вміємо робити слова з нічого. Ти сказав, твої варвари? Ти не знаєш, як я зневажаю їх. Я можу вибачити цьому народу все, навіть боягузтво. Але ненавиджу невігластво і відсутність культури. Як це правильно? Ми чудово розуміємо один одного. Юстиніан мудрий. Він читає мої думки. Мій народ дякуватиме мені за здобуту перемогу. Сьогодні ми переможені вороги, а завтра союзники. Це лише збільшить його силу. Він буде ще небезпечнішим. Твоя правда. Ми маємо зупинити Альбоїна за будь-яку ціну. Він переміг гепідів. Тепер він може об'єднати їхні сили зі своїми і стати загрозою імператору. Якщо діяти мудро, цього можна уникнути. Треба змусити Альбоїна знищувати гепідів. Зробити його безжальним завойовником. Коли гепіди будуть знищені, ми його позбавимось. До речі, передайте імператорові, що за його бажанням я зміг забезпечити Альбоїну перемогу. Яким чином? Я позбавив гепідів їхнього єдиного командира, здатного відбити атаку лангобардів. Це Амахі, начальник кінноти. Але ж він великий воїн. Був ним колись. Завдяки моїм зусиллям він тепер у немилості. Без нього гепіди підуть на смерть, як сліпі на бійню. Альбоїн переб'є їх і спалить їхню землю, як я цей пергамент. Дивіться. Брате, я радився із жерцями. Вони запевняють, що ми переможемо. Кажуть, ніхто не чинитиме спротив Альбоїну. Якби вони сказали інакше, я б убив їх. Можеш говорити. Я маю право не казати нічого. Сподіваюсь. Чому ти не хочеш сказати, що думаєш? Ти не схочеш слухати. Бо я не згодний з тобою. Скажи ти. Воїни готові до битви і очікують твого наказу. Не дозволь гепідам скористатись перемир'ям. Тепер ти... Дамо їм бій. Треба розбити гепідів, не дати їм відновитися. Навіщо давати їм передишку? І ти з цим згоден? Так. А ти? Ні. І я так само. Ви всі святкуєте перемогу.
Наші воїни п'ють вино і співають, мріючи про скарби і жінок гепідів. Вони їх навіть поділили. А що далі? Далі ми воюватимемо і проливатимемо кров у битвах з гунами. Я не хотів цієї війни. Мені не потрібні жалюгідні оселі гепідів. Навіщо їхній король напав на мене, якщо знав, що перемога буде моєю? Хто порадив йому це? Зараз я вам покажу. Ось, візьми. Розчави. Сміливіше. Це неможливо. Бачите, як це просто? От чого хочуть наші вороги, візантійці. Вони хочуть нацькувати нас один на одного, виснажити, знекровити, а потім, коли ми залишимось самі, напасти і знищити. От до чого я додумався своєю варварською головою. Я не вмію читати їхні книжки, але вмію читати їхні думки. Я не буду нападати на гепідів і знищувати їх. Я, здобувши перемогу в бою, проситиму про мир. І цей мир буде вічним, бо я створю умови, завдяки яким наші народи об'єднаються. Що скажеш? Кажи. Я думаю так само, Альбоїне. Я не мав сумніву. А я не згодний. Твоя думка не цікавить. Хоча ти не бажаєш слухати, я маю право висловити свою думку. Гепіди – боязливі пси. Навіщо нам такі союзники? Чого вони навчають наших воїнів? Лише боязливості? У тебе сміливий язик, мій хлопчику. Це добре. Я направлю тебе послом до короля гепідів. Доручаю тобі пояснити йому, що я думаю і чого хочу. Ти задоволений? Я відмовляюсь. Що ти сказав? Я почув слово, яке ніхто не сміє мені казати. Ніхто! Навіть ти! Але я не відрізатиму тобі язика, як того вимагає закон, бо ти мій брат. Я буду поблажливим до тебе і просто вб'ю тебе. Ти помреш з мечем у руці, як належить лангобарду. Захищайся! Захищайся! Ти переміг. Убий мене. То ти згоден бути моїм послом у гепідів? Так, брате. Ви знаєте моє рішення. Поговоріть з воїнами, роздайте ви нагороду з моєї особистої скарбниці. Мені земля гепідів не потрібна, мені потрібен Рим. А на додачу до Рима – Візантійська імперія. Я знав, що Росмунда закохана в цього хвалька Амахі, але про дитину не знав нічого. Я бачив, як Росмунда пестила хлопчика. Це нам стане в нагоді. Тобі потрібна дитина? Ні, час ще не настав. Пропустіть мене до царя! Ти? Що тобі треба? Біля воріт посол лангобардів.
Альбоїн пропонує мир. Дуже добре. Але ми маємо знати умови, за яких Альбоїн пропонує нам договір. Ми не лукаві візантійці. Ми пропонуємо тобі справедливий мир. Ця пропозиція наша, а не твоя. Ми перемогли тебе і можемо знову здолати. Це ми ще подивимось. Якщо хочеш, побачиш. Припиніть сперечатися. Амахі, він гість мого батька і прибув до нас посланцем миру. Я прийшов до вас із миром. Мій брат накидається словами. Він пропонує вам справедливий мир. Мир, за який вам не буде соромно і про який ви не пожалкуєте. Ганебний мир може спричинити повстання. Зараз, коли ви знесилені, ми могли б вас легко розгромити. Натомість ми не вимагаємо ні рабів, ні золота, ні жінок, ні навіть худобу. Ми не будемо захоплювати ваші землі. Мій король і брат пропонує вам лише дружбу. Зрозуміло, йому потрібні гарантії, що ця дружба буде міцною. Які ж це гарантії? Твоя донька, яка колись стане королевою твого народу. Альбоїн вирішив взяти її за дружину. Таким чином у гепідів і лангобардів буде один король і одна королева. Своєю пропозицією Альбоїн удостоїв мене честі. Я король та батько Росмунди і відповідаю згодою. Але ти маєш почути від самої Росмунди підтвердження моїх слів. Кажи, Росмундо. Кажи, ми чекаємо на твою відповідь. Ти згодна, дитя моє? Твоя воля і для мене закон. Я приймаю пропозицію і з радістю корюся. Погоджуючись на цей шлюб, я також даю можливість твоєму народові повернутися до мирного життя. Ти чув її відповідь? Передай Альбоїну, що я поділяю радість моєї доньки. Паліску? Так, мій повелителю. Оголоси народові радісну звістку. Накажи влаштувати величезне застілля. Нехай багаття освітить небо та наповниться радістю кожна домівка. Нехай усі п'ють вино. А ще накажу влаштувати великий мирний турнір на честь лангобардів, які відтепер будуть нашими братами. А ти на турнірі сидітимеш праворуч від короля, поруч із моєю донькою. Припускаю, що наш почесний гість викаже бажання і самому взяти участь у турнірі. Це дозволить йому продемонструвати свою велику сміливість воїна. Твій радник правду каже. Мені доподобається пропозиція. Ти пересвідчишся, що списом я володію краще, ніж словами. Це неможливо. Мій брат тебе кохає і нікому не віддасть. А твій син, ти його ніколи не побачиш. Ти розумієш, на що перетвориться твоє життя? Моє життя більше не належить мені. Я ціна за цей мир. Коли ти втратила сміливість говорити правду? Чому не визнаєш, що радієш від того, що сюди прийдуть лангобарди? Амахі, як ти можеш казати таке? Іди. Як ти могла? Можеш ображати мене, якщо хочеш. Може, це допоможе тобі пережити горе. Але не намагайся зазирнути у моє серце. Нічого, крім болю, ти не побачиш. Ні, ти не погодилася б, якби кохала мене. Що може бути важливішим за наше кохання і нашого сина? Не змушуй мене піддатися слабкості. Я не можу бути з тобою, не маю права. У моїх руках доля тисяч безвинних людей. Тих, кого ти вів у бій, їхніх дружин і дітей. Подумай. Альбоїн не пожаліє нікого. Жалість?
Ти справді віриш, що, одружившись із тобою, Альбоїн пощадить твій народ? Ні. Цей союз йому потрібний, щоб протистояти Візантії. От заради чого ти жертвуєш нашим коханням. Це моя єдина надія врятувати наш народ. Я маю це зробити. Ти хотіла сказати, що не можеш ослухатись батька? Ні. Я б погодилася навіть, якби мені не наказували. Я дочка короля, а ти один з його воїнів. У нас обох обов'язок перед нашим народом. В обох. Я щось вигадаю. Вигадаю, як перемогти Альбоїна. Починаємо турнір. Кожен вершник виступить вперед і обере собі суперника ударом по його щиту. Прошу дозволу взяти участь у першому поєдинку. Дозволяю, можеш сам обрати противника. Я знаю. Амахі? Він обрав Амахі. Неправильний вибір. Твій щит. Ульдерик – гідний суперник. Король цього не допустить. Може, твій герой боїться? Амахі. Я підготую повелителю. Сильвестре. Зроби те, що я тобі наказав. Поєдинок між Ульдериком, принцем Лангобардським і найсильнішим серед гебідів Амахі починається. Кожен з учасників користуватиметься списом із металевою кулькою на кінці, аби не поранити суперника. Списи готові. Покажи нам свою сміливість. Суперники, готуйтеся до поєдинку. Поєдинок завершено. У чому річ? Чому він не підводиться? Він поранений. Перемога! Перемога!
Ульдерик мертвий. Ви вбили Ульдерика, рідного брата Альбоїна. Це зрада. Ви нас зрадили. Спис Амахі не був затоплений. Арештувати Амахі. Ти. Лише ти винен. Скажи своєму королю, що Амахі заплатить за це життям. Клянуся. Цього замало. Ти також заплатиш. Ви всі заплатите. Ходімо звідси. Відкривайте. Бачите, як помре зрадник. Я тебе не зраджував. Брешеш, усі бачили, як ти вбив Ульдерика. Лише у тебе була причина скоїти цей злочин. Закрити його. Негайно. Стійте! Батьку, клянуся, Амахі не винен. Хтось підмінив наконечник. Хто? Ти можеш довести? Я ніколи б не пожертвував життям нашого народу, навіть заради кохання до Росмунди. Факти доводять протилежне. Факти кажуть про те, що тепер Альбоїн вчинить напад. Готуйтесь до оборони, доки є час. Послухай його, батько. Якщо лангобарди вирішать напасти на нас, то Амахі приведе нас до перемоги. Не дозволь гніву затьмарити твою голову. Подумай перед тим, як діяти. Дай йому хоча б можливість виправдатись. Відведіть його у в'язницю. Я вірю у твою справедливість, батько. Не додавай крова Махі до вже пролитої крові. Крові, яку буде пролито у цій жахливій війні. Ніхто з вас не повернеться додому і не спатиме вночі, доки усі гебіди не будуть знищені. Нехай мене прокляне небо, якщо не виконую клятви. Я, Альбоїн, своїми руками відокремлю голову Кунемонта від шиї. Навіть якщо доведеться перевертати одним за одним трупи, я однаково його знайду. Я простягнув йому руку, а він відповів зрадою. Я надішлю йому смерть. Смерть і руйнування. Thank you.
Приготуватися, захищайтесь. Я поклявся на тілі мого вбитого брата. Стій! Тут встановимо знак нашої вищості. Матильдо! Матильдо, сюди! Амахі! Скажи мені, чи жива Розмунда? Не знаю. Ця жінка буде моєю нареченою. З нагоди весілля влаштуємо великий бенкет на радість нашому народу. Оголосіть про це. Ти мене чула?
Я можу повестися з тобою як з рабиною, а потім убити. Ти це розумієш? Якщо хочеш, можеш мене вбити, Альбоїне. Ти будеш моєю дружиною. Ти королівська донька і знаєш закон. Переможені мають схилятися перед переможцем. Якщо вони бояться смерті. Ти її не боїшся, я знаю. Ні, не боюся. Навіть бажаю смерті. Можеш мене вбити. Так само, як вбив мого батька. Я помстився за зраду. Тоді закінчи помсту, яку почав. Убий королеву гепідів. Тебе я не вб'ю. Я вб'ю того, хто тобі не байдужий. Дорожчий за саме життя. Я все про тебе знаю. Я знаю, що ти дочка короля і матір байстрюка. Королеву я вже вислухав. Тепер послухаємо матір. Мені попросити меч, Росмундо? Моя рука не здригнеться, ти знаєш. Ні, Альбоїне, ні. Пощади мого сина. Отакої ти думки про мене. Ціна його життя – ти. Я корюся переможцю, мій повелителю. У такому разі звільніть її. Ти дав мені гарну пораду. Твоя послуга гідна нагороди. Проси. І ти даси, щоб я не просив? Будь-що. Гаразд. Я не проситиму нагороду. І пропонувати її мені немає сенсу. Хто не просить нічого, той бажає забагато. Мудрі слова. Але запевняю, моє єдине бажання і надалі служити тобі. Ти був найближчим у короля гепідів. Твої поради йому не допомогли. Він відмовлявся дослухатись до моїх порад. Я благав його не скоювати самогубство. Ти вважаєш, що цього достатньо, щоб переконати мене у своїй відданості? Я її вже довів. І доведу знову. Як? Той, хто вбив твого брата, досі живий. Хто це? Ти його невдовзі побачиш. І тоді закінчиш свою помсту. Підводься! Убити його як собаку. Повільною смертю. Подивись, як ти помиратимеш. Відв'яжіть його. Відв'язати! Ведіть його. Підводься. Підводься! Підводься, тобі кажуть. Підводься.
Припиніть! Я наказав катувати його до смерті! Якнайшвидше закрити ворота. Він не втече. Ось він, ловіть! Зачиняйте ворота! Ось він! Стій! Альбоїне! Альбоїне! Я не дам тобі спокою! Не бачимо його! Напевне, потонув! Що за галас? Що сталося? Убивця Ульдерика потонув, намагаючись втекти. Не до вподоби мені цей палац. Ми тут не затримаємось. Хочеш повернутися до табору, Альбоїне? Там відсутні розкоші та зручності, але усе це можна забрати. Великий король не зупиняється. Хто може порівнятися з тобою у величі, Альбоїне? Римляни. Римляни підкорили увесь світ. Я підкорю римлян. Ти можеш зруйнувати Рим, Альбоїне. Але не зможеш підкорити. Що ти сказав? Підкорити і зруйнувати не одне й те саме. Але для тебе це не так. Я пропонував гепідамир. Яке ж це руйнування? Мій брат життям заплатив за мою помилку. Гепіди заплатили ще більшу ціну за те, що помилився хтось із них. Але ти їх не підкорив. Чи можливо укласти мир з переможеним народом? Сподіваюсь, що так. Інакше уподібнимося тим, хто володіє жінкою, але не її серцем. Головне – володіти. Не хочу нічийого серця. Холодна, як лід. Як лід. Що ти відчуваєш? Ненависть? Відразу?
Я не шакал, а людина. Я людина. Ти будеш моєю, тому що обирають найсильнішого. А найсильніший – це я. Стійте! Зупиніться! Опустіть ворота! Ти за мною посилав? Давайте полонених. Ведіть їх у клітку, мерщі. Швидше. Дивись, бо наші звичаї стануть вашими. Така доля усіх наших полонених. Це вже не твої люди, у тебе з ними немає нічого спільного. Це назавжди мій народ. Пішли, пішли! Це Матильда, вона полонена. За моїм сигналом у клітку пустять хижаків. Не треба. Зроби мені ласку. Стривайте! Зачекайте! Кажи. Я хочу трьох рабинь. Вони мені прислуговуватимуть. Я так звикла. Добре. Обирай сама. Притримайте поки левів. Не випускайте левів. Назад, назад. Я сказав назад. Куди? Назад. Назад. Росмундо, врятуй мене. Врятуй мене, Росмундо. Врятуй мене. Росмунда. Росмундо. Росмундо, врятуй нас. Не дай вбити. Допоможи нам, Росмундо. Будь ласка, Росмундо. Ця. Дякую тобі, дякую. Дякую. Вибери мене, Росмундо. Врятуй мене. Врятуй мене. Допоможи нам. Врятуй нас. Врятуй. І ця. Моя королево. Нехай Бог береже тебе. Дякую. Ха-ха-ха!
І ця. Матильдо, ми врятовані. З воріт співчуття можуть вийти обман і зрада. Що маєш на увазі? Ти все розумієш, Альбоїне. Порятунок тих, кого любиш, не зрада. Я кажу в інтересах Альбоїна. Тоді не кажи поквапливо чужинцю. Я вибрала цих трьох. Хто вони? Просто людинки. Як і решта? Так, я вибирала навмання. Добре. Відпустимо і решту. Нехай хижаки загинуть від голоду. Що скажеш? Ти знаєш, що я думаю? Краще за мене знаєш. Я дарую полоненим життя. Звільніть їх! Усіх відпускаю. Ні, не тіся. Він вас звільнив, щоб домогтися моєї вдячності за свою щедрість. Він вже ясно показав, що здатний змусити людей плазувати від страху. Тепер він хоче, щоб я повірила у його щедрість. Але я знаю, що він не щедрий. Згадай ті жахіття, які ми бачили після їхньої перемоги. Пограбування, руйнування, насильство. Чи ти вже забула про це? Ти чиста, Матильдо. І дуже наївна. Невже один щедрий вчинок перекреслить усі вбивства? Чому ти готова простити його злодійства? Чому ти прощаєш? Я хочу вірити, що в усьому є добре. Чому ми не можемо забути минуле? Не можемо і не повинні. Я була готова захищати себе від його підступних домагань, від його жорстокості. Але він мене і пальцем не торкнувся. Лише дивиться на мене і нічого не каже. Та я маю володіти собою, бо починаю його жаліти. Як же я його ненавиджу. Ненавиджу. Я так боюся за тебе, Росмундо. Я вже мертва. Відколи безжально вбили двох чоловіків, яких я так любила. Але ж у тебе є син. Він просить тебе жити далі. Це справді так. Але тільки для того, щоб нагадувати мені про покору. Якби мій син не був у їхніх руках, якби я могла діяти. Що б ти зробила? Я б убила Альбоїна. Клянуся могилою свого батька. Але ще зарано. Життя ще не настільки йому дороге. Він його поки не цінує. Я чекатиму. Чекатиму, доки він не відчує себе щасливим. І коли він думатиме, що має все, чого бажає, і думки про смерть стануть болісними, тоді я й завдам удару. Вітаю тебе, Амахі. Вітаю тебе, Гельпі. Дякую, що зібрав уцілілих воїнів і так добре з ними поводився. Нас мало, але якщо твоє плем'я об'єднається з нами, то разом ми переможемо Альбоїна. Ні, Амахі. Ми миролюбний народ. Наша зброя слугує нам лише для оборони. Самої оборони замало. Треба атакувати. Альбоїн ні перед чим не зупиниться. Він жадає влади. Він вже розгромив гепідів. Далі він вирушить захоплювати сусідні території.
А після цього він переб'є і твоїх людей. Вони не думають, як ти. Ти їхній вождь. Тобі й приймати рішення. Зволікання подібне до смерті. Зараз саме час завдати удару. Можливо, і твоя правда. Я тебе знаю. Знаю твою мудрість і сміливість. Та це серйозна справа. Лише Бог усе знає, тільки йому усе відомо. Правду кажеш? Так, ми підемо за тобою, якщо пройдеш випробування. Ти згоден на це? Так. Добре. Готуйте випробування. Пам'ятай, випробування на тебе чекає безжальне і страшне. Я готовий. Щасти тобі, Амахі. Ти маєш досягти того боку, використовуючи лише силу своїх рук. Деінде мотузка не міцна, можливо, вона не витримає твоєї ваги. Ти маєш пам'ятати і про гострі шипи на ній. Якщо ж ти впадеш, тебе простромлять списи, що стирчать із землі. Нехай допоможе тобі Бог. Матильдо. Ходімо. Ти знаєш, як знайти Росмунду. Ми допоможемо їй утекти. Як? Є таємний підземний хід, що веде до палацу. Його побудували за наказом самого короля. Про нього ніхто не знає, навіть Росмунда. Не знаю, чи погодиться вона. Є обставини, які її утримують. Син? Альбоїн вб'є його. Не бійся, ми врятуємо його разом із матір'ю. Обережно. Я знаю, де вони тримають хлопчика. Ви зможете це зробити, не завдавши шкоди дитині? Так. Передай Росмунді, що ми всі готові померти за неї та її сина. Іди. Передай імператорові Юстиніану, що він може на мене покластися. Я знаю, що робити. І знаю, як змусити інших робити те, що я хочу. Ти вже знайшов найманих убивць? Ні, тут усі бояться Альбоїна. Є лише одна людина, яка його не боїться. Чи не ти? Я? Ні.
Я не сприймаю вигляду крові. Це інша людина, і вона весь час поруч, лише очікує, коли зможе помститись. Росмунда? Вона мріє помститись за батька. Ні, я не вірю йому. Альбоїн надто хитрий. Але він кохає її. Він засліплений пристрастю. Якщо ти помиляєшся, платитимеш сам. Альбоїн сильний і мстивий. Імператору від його гніву ані найменшої вигоди. Цим не переймайтесь. Нехай береже вас Господь у вашій тривалій подорожі. На коней, мерщій. Гадаю, імператор буде задоволений тим, чого ми досягли. Стій, не рухайся! Це засідка. Нас зрадили. І що тобі не подобається? Чому він весь час плаче? Будь уважним. Якщо з ним щось станеться, Альбоїн вб'є тебе. Я воїн, а не нянька для дитинчати кішки. Не дитинчати кішки, а сина Росмунди. Знатної кішки. Подивіться на це. Подивись, як він стрибає. Так, стрибає високо. Стій! Тривога! Бийте на сполох! За ними! Біжимо швидше! У нього дитина. Бережи хлопчика. У нього дитина. Закрити ворота. Віддай дитину. Віддай. Це лише лялька. Мерші, не гайте часу. Що ми могли зробити? Вони застали нас зненацька і вбили чотирьох. Ви ще позаздрите тим чотирьом. Заберіть їх. Піддати тортурам. Це твій батіг? Бери. Захищатиметься ним від левів. А ви будете дивитися на нього з хрестів. Цього разу Росмунда вас не врятує. Ви задоволені, що врятували її життя? Дуже добре. Вам недовго залишилося жити. Прошу милосердя, Альбоїне. Ти король, а король цінує відданість підлеглих. Ці люди засудили мене до смерті, до жахливої смерті, повільної та болісної смерті. Вони заслуговують на пощаду. Відведіть їх до темниці. Ідіть. Іди. Іди. Усі йдіть. Усі.
Чому ти не пішла із сином? Я могла піти. І ти це знаєш. Я запитую, чому ти залишилась? Одного разу ти сказав, що я маю обирати найсильнішого. Отже, ти згодна вийти за мене? Тепер мій син не твій заручник. І моя воля не твоя в'язниця. Тепер я можу обирати. Я радий, що ти така відверта. Все піде на користь. Ходімо. Я ціную відданість. Та безжальний до тих, хто зраджує. Тут замкнено марні надії Юстиніана, імператора Візантії. Відчиняйте. Фаліск? Його хитрощі якось вдалися. Проте мене не обдуриш. Його очі не могли приховати зраду в його серці. Фаліск, це твій весільний дарунок? Дякую тобі. Росмунда думає, що тебе вбили. Ми усі так гадали. Відтепер у неї одна мета – помститися за тебе і батька. Тому вона й залишилась. А вже ж, тепер, коли дитину врятували, вона не зупиниться ні перед чим. Вона вб'є Альбоїна, а лонгобарди її. Ми готові. Слухайте усі мене. Настав час діяти. Наближається весілля Альбоїна. Усі начальники його армії та його воїни будуть ситими і п'яними. Треба вбити лише начальників. Цим ми обезголовимо усіх лангобардів. Сміливо в бій! Я працював день і вночі, як ти наказав повелителю. Я створив шедевр. Дивись. Іди. На чому ти зупинився? Гепідів багато. Рано чи пізно, але вони нападуть. І що? Росмунда, як і раніше, їхня королева. Росмунда буде королевою лангобардів. Гепідів більше не існує. Ні. Не можна знищити весь народ. Напиши послання гепідам і повідом, що ними правитиме Росмунда. Якщо вони віддані їй, будуть відданими й тобі. Це єдиний спосіб завоювати Рим. Це була твоя найзаповітніша мрія, Альбоїне. І досі нею залишається. Ти віриш у жіночу відданість? Ти хочеш одружитися? Ти й маєш вірити. Хто впевнений у жіночому серці? Ельпі, я беру цих п'ятьох із собою. Через потаємний хід ми проникнемо до палацу, а ти веди решту туди, але не викрити себе. Коли ми відкриємо ворота, ви атакуйте. Можеш на нас розраховувати. За мною! Їдьмо! Мені набридло чекати. Клич її. Я чекав на тебе.
Це наш весільний бенкет. Я прийшла виголосити шлюбну клятву. Зі щирим серцем і усією душею? З усім серцем. Без жалю? Без жалю. Я прошу довести це. Чого ти бажаєш? Ось. Випий з моєї чаші. Такий у нас звичай. Подобається? Не боїшся? Бачиш, це череп. Я бачу. Цей череп нікого не нагадує. Усі черепи схожі один на одного, мій повелителю. Обличчя смерті ховається у кожному з нас і для всіх однакове. Це череп твого батька. Я знаю, Альбоїне. Тепер я вірю. Тепер я вірю. Весільний обряд. Запропонуй чоловікові своєму знак захисту твого. Я захищатиму цим мечем тебе, допоки живий. Тепер ти моя дружина. Нехай живе королева! Стійте. Спішитись.
Он де вікно. Подивись. Красуне, ти куди? Повернися. Повернись, я тебе поцілую. Там багато воїнів, та вони усі п'яні і не зможуть відбити атаку. Ні, це безглуздо. Послухай, з потаємного ходу є ще один вихід. Звідти ми проникнемо до головної зали. За мною. Стійте. Я прийду пізніше. Уникаєш мене? Ні. На нас напали гепіди! Ти могла правити разом зі мною. Яка отрута тече у твоїх жилах? Невже помста поверне твого батька? Я міг дати тобі королівство, владу, життя, багатство. Я міг подарувати своє кохання. Thank you.
Біжіть туди, швидше! Діти, зупиніться! Зупиніться! Пощадіть їх! Ми перемогли! Хай живе новий король! Слава королю!